Сьогодні світ відзначає Міжнародний день волонтера. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук привітав тисячі українців, які своєю важливою справою наближають нашу велику перемогу. Він стверджує, що в жодному університеті не навчають такі спеціальності, бо цей шлях обирають за покликом серця. Спікер парламенту наголошує, що українці вже побачили, наскільки масштабним, потужним, згуртованим та об'єднаним може бути цей рух, який розпочався 2014-го. Але ніхто не очікував, що він продовжиться 2022-го повномасштабною війною. З перших днів ці мужні люди знову допомагали одне одному і нашій армії. Увесь світ знає, що українці за один вечір можуть задонатити, а волонтери знайти і доставити все – продукти харчування, дефіцитне обладнання, медичні аптечки, автівки, бронежилети та дрони. Зі святом, дорогі українці, шановні волонтери, ви наш надійний тил, надійний і могутній. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Волонтерство закладено в українському генетичному коді. Такими словами своє вітання розпочав перший віце-спікер парламенту Олександр Корнієнко. Він переконаний, що українцям знайомі не лише слова побратимства та взаємодопомога, але й добре відомий їхній сенс. Хочу почати з великої вдячності тим, хто допомагає, тим, хто виконує важливу місію, тим, хто міцно тримає наш ланцюг єдності, та тим, хто наразі є окремим і в той же час значною частиною спільного прагнення – перемоги. Наші волонтери довели, що не буває неможливого – закрити всі запити, організувати збір за збором, відвести на фронт. Ви – справжні янголи-охоронці наших ЗСУ. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. З Днем волонтерів і волонтерок привітала українців і віце-спікерка Олена Кондратюк. На своїй сторінці у Фейсбук вона висловила вдячність за те, що вони завжди там, де потрібна допомога, підтримка, співпереживання. Кондратюк наголосила, що добро переможе. Будапештському меморандуму 28 років. 5 грудня 1994 року між Україною, Росією, Британією та США було укладено міжнародний договір про гарантії безпеки України у зв'язку з набуттям нею неядерного статусу. Росія зобов'язалася бути гарантом безпеки України, поважати її незалежність і суверенітет. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук у своєму дописі у Фейсбук зазначає, що Росія, яка зобов'язалася не використовувати свою зброю проти нашої країни, першою ж її застосувала. Спочатку в 2014-му, а потім у 2022 році. Спікер наголошує, що саме РФ ігнорує міжнародне право, а будь-які домовленості з нею не працюють. А відтак він переконаний, що світ невдовзі постане перед потребою нового безпекового договору. РФ розпочала повномасштабну війну із застосуванням всіх видів терору, всіх наявних у неї видів озброєння, погрожуючи в тому числі і ядерною зброєю. І це, зрештою, все, що потрібно знати про країну-терориста. Жоден їхній підпис нічого не значить, жодне їхнє зобов'язання не виконується, жодні домовленості з ними не працюють. Міжнародне право для РФ – ніщо. І очевидно, що після нашої перемоги світ потребуватиме нового безпекового договору. Такого, який працюватиме, такого, положення якого поважатимуть, і з тим, хто його дотримуватиметься. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Понад 80% ударів, які Росія спрямовує на Україну, припадають на цивільну інфраструктуру. На цьому закцентував увагу перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко під час зустрічі з Верховним комісаром ООН з прав людини Фолькером Тюрком. Він наголосив, що наразі вже пошкоджено або зруйновано близько 65 тисяч об'єктів, більшість з яких – це житлові будинки. Перший віцеспікер поінформував, що руйнувань зазнали, зокрема, 2000 закладів освіти, 500 медичних об'єктів, а також близько 100 споруд, що належать до сфери культури. Також Олександр Корнієнко звернувся до управління Верховного комісара ООН з прав людини долучитися до надважливої місії з повернення українських дітей, ініційованої президентом України Володимиром Зеленським, та закликав застосувати для нього наявні в його розпорядженні механізми. Водночас, перший заступник керівника парламенту звернув увагу, що останнім часом ракетні атаки росіян спрямовані саме на критичну інфраструктуру, без якої неможливе виживання у великому місті. Що стосується наслідків цих дій, то ми бачимо фактично велику загрозу, великий ризик виникнення блекаутів, різного ступеню. Це і блекаус, пов'язаний з електрикою, і блекаус, пов'язаний з отопленням, з опаленням, і з водопостачанням. Фактично мова буде йти про дії щодо позбавлення доступу до таких серйозних базових прав для дуже великої кількості українців. Перший віце-спікер наголосив на важливості створення спеціального міжнародного трибуналу щодо воєнних злочинів РФ, який дозволить притягнути до відповідальності керівну верхівку держави-агресора. 14 тисяч упаковок кровоспинних засобів передали нашим військовим та прикордонникам американські виробники. Ці життєво важливі пакети з коагулянтами зводять до мінімуму кровотечі. Серед гуманітарної допомоги і 3000 тактичних аптечок, необхідних для надання першої домедичної допомоги. Сьогодні це те, що конче необхідно на фронті. На зустрічі у профільному комітеті з представниками компанії голова Верховної Ради Руслан Стефанчук подякував американським партнерам за надану допомогу та вручив почесні нагороди Верховної Ради винахідникам та виробникам коагулянтів для зупинки крові. Сьогодні Україна отримує дуже важливі препарати для того, щоб зберегти найцінніше, що є у наших військових – їхнє життя, їхнє здоров'я, їхню кров, якою вони скроплюють нашу перемогу. Всі спільні цінності та принципи українці сьогодні скріплюють своєю кров'ю, а ці маленькі пакетики дають можливість мінімізувати кількість пролитої крові. Ваша підтримка важлива, ваш вклад неоціненний. Він стане великою краплею в загальну перемогу України. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. За даними медичної служби ЗСУ, 42% поранених на фронті втрачають більше 2 літрів крові. Саме пакетики з коагулянтами, передані Україні, та кровоспинні турнікети рятують життя наших захисників та захисниць, які боронять країну на полі бою та наближають нашу перемогу. В Україні можуть заборонити діяльність Російської православної церкви та пов'язаних з нею релігійних організацій. У Верховній Раді зареєстровано відповідний законопроєкт з метою забезпечення зміцнення національної безпеки у сфері свободи совісті та діяльності релігійних організацій. У разі ухвалення та набуття чинності документа всі майнові та рентні договори, що укладені з Російською церквою, будуть достроково припинені. А слова «православний» або «православна» дозволять використовувати виключно у випадку, якщо ця релігійна організація є підлеглою Православної церкви України. Власна реєстрація цього законопроєкту про заборону діяльності Московського патріархату на території України стала наслідком указу президента в рамках відповідного рішення РНБО. Там і передбачено застосування персональних спеціальних економічних санкцій до окремих осіб, пов'язаних з Російською церквою. До слова, з початку повномасштабної війни відкрито 23 кримінальні провадження щодо кліриків-колаборантів з УПЦ Московського патріархату. Водночас СБУ провела низку безпекових заходів у Києві та кількох областях України в приміщеннях УПЦ МП, де знайдено проросійську літературу, мільйони готівки та підозрілих осіб. В Україні завершується сівба озимих культур, що стала найтяжчою та найнебезпечнішою за всі роки існування України. На цьому наголосили представники профільного комітету з питань аграрної та земельної політики. Вторгнення РФ призвело до скрутного фінансового становища сільгоспвиробників, збоїв у постачанні та здорожчанні насіннєвого матеріалу, добрив та палива. Аграрії через обстріли та підпали на сході та півдні країни залишилися без врожаю, а ті, хто міг зібрати власну продукцію, через блокаду морських портів не зміг реалізувати свій товар. Попри негативні чинники, в Україні вже засіяно зерновими культурами понад 90% полів.